Зарядка на 100% пройшла, 14 вольт зараз на акумулятор. Максимальний струм, який може віддавати зазначений акумулятор 100 ампер, але в піки цей акумулятор може віддавати і 500 ампер, але на протязі 1 секунди. А який ток холостого ходу у гібридного інвертора Anengi? Давай. До побачення. Привіт, друзі! Ну, нарешті дочекався акумуляторів, вірніше не я, а мій гібридний інвертор Anengi. І акумулятори не звичайні, а із блютузами. Тобто я постійно буду бачити, яка напруга у акумуляторах. Замовляв їх в Германії, прийшли доволі швидко, менше, аніж за 3 тижні. У комплекті інструкція, і ще ось така пам'ятка, і новорічні наклейки. Болти разом із шайбами і з колпачками. І опана. Ось так на бачок. Аналогічна інструкція, болти, кріплення, витаскуємо. Я скажу, пакування доволі непогане. Достаємо другий акумулятор. Доволі неважкий. Що між ними, яка різниця? Значить, що це два різних акумулятора? А може це на зворотній стороні така ж сама? Ага, от вона. Оці дві сторони. Надписи однакові, а на зворотній стороні зовсім інша надпись. Приступаємо до випробування. До речі, акумулятор приходить уже заряджений на 30-50% відповідно до цієї книжечки, яка надана. І саме головне, що необхідно зробити, це провести 100% заряджання і після того тільки можливо проводити заряд зазначених акумуляторів. От що ми і займемося. До речі, зазначені акумулятори мають блютузи, Bluetooth 5.0, є QR-код для того, щоб скачати додаток, зараз ми це зробимо. Перевіримо, яка напруга на акумуляторах і будемо заряджати зазначені акумулятори одночасно за допомогою двох зарядних пристроїв для зарядки автомобільних акумуляторів. Але ці зарядні пристрої для акумуляторів незвичайні. Порахуємо, скільки ватт чи годин електроенергії зальється у ці два акумулятори. Це все будемо відслідковувати при допомогою ваттметрів, при допомогою блютуза на телефоні. Ну і крім того, у мене ще є такий саморобний ваттметр. І ще він буде теж прописувати, скільки ватт-годин буде заливатися у акумулятори. Так що, друзі, не переключаємося. Слідкуємо, тому що випробування таких двох акумуляторів – це вперше. До речі, зазначені акумулятори мають ємність 100 ампер-годин, 1280 ватт-годин. Кількість циклів робочих заряд-розряд більше 4000. БМС стоїть максимально на 100 ампер. Заряджання акумулятора повинно проводитись максимальною напругою до 14,4 вольта або ж плюс-мінус 0,2 вольта. Заряджання рекомендується проводити струмом в 20 ампер 0,2C. В характеристиках написано і можна і 50 ампер. Максимальний струм, який може віддавати зазначений акумулятор 100 ампер, але в піки цей акумулятор може віддавати і 500 ампер, але на протязі 1 секунди. Заряджається від температури 0 градусів до 50, розряджається від мінус 20 до 60. Вага зазначеного акумулятора 9 кг 810 грам. Так, важимо другий акумулятор. І другий акумулятор важить 9 кг 840 грам. Замірюємо, яка напруга в зазначених акумуляторах. І так, міряємо перший акумулятор. І що ми бачимо? 3,233, 1,12 вольт. На що? Надули? А що в цьому акумуляторі така ж сама картина, 3,233 вольта. Ну що, будемо розбиратися, в чому же справа?
Не може бути такого, щоб акумулятори прийшли несправними. Друзі, зараз давайте спробуємо зняти захист за допомогою ось цього простенького зарядного пристрою. На декілька секунд подамо, що буде. О, друзі, от і вся радість. 13,18 вольта. Те ж саме ми зараз робимо і на іншому акумуляторі. Подаємо сюди, буквально на декілька секунд, і робимо перевірочку, що ми получимо. 13,17 вольта. Про що це може говорити? До речі, у самій інструкції тут розписано, який вольтаж, який проценту зарядки відповідає. Тобто, коли 13,2, то це десь в межах 50%. Але більш точно ми зараз покажемо, розберемося, коли установимо додаток на телефон. Скануємо QR-код додатку Red Audio. Встановити. Так, тут нам необхідно пройти реєстрацію. І так, встановлений додаток, підключив вже один акумулятор. Зараз будемо підключати інший акумулятор. Він чекає QR-кода, підношу QR-код, от він його шукає, все, Bluetooth сконектився і дивимося, що ми тут отримуємо. Значить, цей акумулятор має зарядку 55%, споживає 0 Вт, 0 ампер, напруга на ньому 13,2 вольта і залишкова ємність акумулятора 55 ампер годин. Тут маса ще є різної інформації. Друзі, з цією інформацією будемо розбиратися трошки пізніше. Так, друзі, налаштував я зарядний пристрій. Лівий акумулятор будемо заряджати за допомогою такого примітивного зарядного пристрою. Зарядний струм у нього 10 ампер. Справоруч це вже зарядний пристрій, де зарядний струм 12 ампер. Включаємо зарядний пристрій одночасно. Час зарядки пішов. Крім того, все це будемо спостерігати ще за допомогою телефону. Так що будемо чекати, друзі. Цікавий буде експеримент. Заодно перевіримо, який лучше пристрій зарядний. Оцей жовтенький, який я називаю для блондинок. Тут у цьому пристрій зарядному є все. І захист від полярності, і захист від короткого замикання, і автоматично, ну просто, і сульфатацію убирає. Це просто бомбезний цей зарядний пристрій. Але чим мені не дуже подобається, що на першому етапі, от він, бачите, він цього дає струм, зараз побачимо, невеликий. Тобто він його, як кажуть, перевіряє, розкачує, настільки він серйозний. Всього-навсього 2,9 ампера. Але десь хвилин через 5, через 10 він вже включиться на максимальну потужність, цей зарядний пристрій. А цей зарядний пристрій в самому початку дає вже струм. Дивіться, температура тут повітря 28 навіть градусів. Струм зразу вже пішов 10 ампер. Дивимося на ваттметрі, що ми бачимо. На ваттметрі ми бачимо 156 ватт споживається. А праворуч, за рахунок того, що струм невеликий, споживається всього 43 Вт, тобто 1/3 з можливих можливостей. І от тільки на 10-й хвилині струм зарядки збільшився, ну і відповідно потужність споживання 151 Вт. І подивимося, який струм заряджання показує зазначений прилад. Напруга 13,5 Вольта. І струм зарядки 11,9 ампера. А мій маленький ваттметр, вже провірений з часом, показує струм зарядки 9 ампери, 13,6 вольта. Ну, побачимо, тут він рахує ще, потім збільшу зображення, яка зараз реально 123 Вт йде, скільки вже ампер зайшло в акумулятор, скільки ватт-годин зайшло в акумулятор. Так, друзі, пройшло трошки більше 3 годин зарядки, 3 години і 6 хвилин, що ми бачимо. Споживання потужності першим зарядним пристроєм 135 Вт, тут 153 Вт. А тепер давайте подивимося на Bluetooth. От вони вже всі мої два акумулятори встановлені. Відкриваємо акумулятор номер 1, який знаходиться ліворуч від мене, я його позначив так.
І що ми бачимо? Що йому залишилось заряджатися 2 години 25 хвилин, це взагалі чудово. Тут трошки пригає, скакає. Значить, 81% вже акумулятор забрав на себе і показує, що ємність на даний момент в акумуляторі 81 ампер-час. Тепер переходимо на другий акумулятор. Ось він у мене обозначений, це той, який праворуч. І що він тут показує? Конектиться через Bluetooth. Значить, у ньому набрав він уже зарядки 77%. Теж заряджатись йому залишилося 2 часа 40 хвилин. 116 Вт споживає. Зарядний струм 8,6, 8,3 ампера трошки міняється. 13,5 теж вольт. 77 ампер-годин залито. Ну, крім того, ми можемо зайти зараз іще в інше налаштування на цей акумулятор. Ми бачимо серійний номер акумулятора. І температура всередині акумулятора, друзі, становить 25 градусів. Ну, це я так розумію, що прошивка, яка тут 1.4.0 і так далі. Мається ще тут ряд налаштувань, але вони під час роботи, під час зарядки напишено, що коли підключено інше пристрій, сюди лазити не потрібно, не бажано. Щойно завершила зарядка акумулятора під номером 2, який знаходиться праворуч. Зупинилася зарядка на самому зарядному пристрої. Показує, що акумулятор повністю заряджений. Ваттметр нарахував 861 Вт. На другому акумуляторі зарядка продовжується. Сюди зайшло 865 Вт, майже така ж кількість, як і на цьому. Але зарядний пристрій ще додає нам ампер, 14,2 вольта, 29 градусів саме зарядний пристрій. І 7 ампер сюди заскакує. Давайте подивимося Bluetooth. На даний момент я зараз відкрив додаток на Bluetooth для акумулятора номер 2, який знаходиться праворуч від мене. Значить, у ньому зарядка вже показується 100%. І що він тут показує мені? Що напруга на ньому зараз вже 13 упала 13,8 вольта. І він вже набрав енергії на 101,7 ампер-години. На 6 годині 40 хвилині завершила зарядка і першого акумулятора, який знаходиться ліворуч. По першому акумулятору він йде в мене під номером 1. Зарядка на 100% пройшла. 14 вольт зараз на акумуляторі. І він залився, зайшло сюди енергії на 105 ампер-годин. Було спожито 898 Вт, а якщо подивитися на мій маленький ваттметр, то тут спожито, а передано безпосередньо на акумулятор 717 Вт-годин і передано 52 Ампер-години. Так що такі розбіжності, тобто відрізняються показники ваттметра оцього і от показники ваттметра зазначено саморобно цього. Чому це так, я думаю, всім зрозуміло, тож йдуть втрати великі на охолодження та роботу вентиляторів, втрати на нагріві проводів, втрати безпосередньо на самому цьому невеличкому ваттметрі. Так що такі втрати є. І хочу підвести підсумок, друзі, що заряджати є можливість і можна заряджати любим от таким невеличким, недорогим автомобільним зарядним пристроєм, де є режим літій-залізофосфат. Тобто ці зарядні пристрої доходять до, у мене тут на даному моменті, я до цього відслідковував, завершилася зарядка, коли настала напруга 14,4 вольта. На цьому десь теж в межах такої ж напруги, теж він відключився. Тобто реально ще можна десь в межах 0,2 вольта попробувати додати ці акумулятори, але вже це ефекту не буде сильного. Тобто вже багато ємності туди не дійде. Наступний етап ми зараз будемо готувати до з'єднання оці два акумулятора і підключати до гібридного інвертора. Продовжу тестувати акумулятори, підключені в такій збірці послідовно, щоб вийшло на виході 27 вольт у нас на даний момент. Підключено до гібридного інвертора Anengio. Підключаємо його. І що ми бачимо?
Ви багато в коментарях мені писали, а який ток холостого ходу у гібридного інвертора Anengi. Ну, на даному етапі, можете самі подивитися, 1,4 ампера, це десь в межах 36 Вт. Друзі, провіряв його, як він споживає електроенергію, коли повністю заряджені акумулятори, то такий струм десь в межах 9 Вт виходить в режимі покою самого інвертора. Ну, доволі 36 Вт, ну, для 4 кВт доволі непогано. Друзі, до вас таке питання, в коментарях, будь ласка, напишіть. Як подальшому проводити тестування зазначених акумуляторів? Розрядити кожен акумулятор окремо і побачити, скільки в нього ампер-годин. Або ж за допомогою інвертора, отак от в парі, як вони є, і за допомогою ваттметра визначити, скільки ця пара разом видасть ватт-годин. Друзі, от, мабуть, і все, що я хотів показати в цьому першому відео, де я провів тестування, перевірку роботи самих цих акумуляторів, як працює Bluetooth, як передається інформація на телефон, доволі просто, як працює інвертор, як працюють зарядні пристрої. На всі ці пристрої, які ви бачили на відео, буде посилання у одному із коментарів або в описі до відео. Друзі, всім мира, добра, успіхів, всього найкращого. До зустрічі на каналі. До побачення.